Не тільки з Білорусі, а й з Росії, на жаль, ми вже не можемо пройти опалювальний сезон. Насправді відновлення імпорту з Білорусі, а відновлення імпорту з Росії – це питання часу, це вирок енергетичній, економічній політиці Зеленського. От вони 2 роки робили все, щоб просто знищити енергонезалежність країни і повернути нас у залежність до Кремля. І, на жаль, вони цього добилися, Зеленський і своїм партнером Коломойським. Подивіться, Приватбанк американці не дали віддати, щоб Зеленський віддав Коломойському. Так Зеленський віддав Коломойському державну компанію «Центренерго», яка до 2019 року була прибуткова, а сьогодні майже 30 блоків із 50 «Центренерго» стоять, тому що немає вугілля. Зараз Зеленський, ми бачимо, вже чергову аферу провертають в інтересах свого партнера Коломойського, це віддати йому 3,5 мільярди кубів газу по $1000, да? І потім вже продати. Нам же Нафтогазу Коломойський продасть газ. Тобто це грабіж чистий, корупція на енергоринку. До речі, ви можете пояснити цю залежність, якщо вона дійсно існує, між Зеленським і Коломойським? Чому? Чому? Я думаю, це пояснило нещодавнє розслідування Pandora Papers. 600 міжнародних журналістів провели розслідування і показали, що Зеленський на своїй компанії отримав від Коломойського як мінімум встановлено 45 мільйонів євро, а думаю, що реально значно більше. І міжнародні журналісти підозрюють, що це відмиті гроші з Приватбанку. Я думаю, що ці підозри мають дуже обґрунтовані підстави. Тому що ми жодного спростування не бачили, крім заяв самого Зеленського про те, що він не відмивав гроші. Покажіть мені вбивцю, який скаже, що він убив. Покажіть мені гвалтівника, який скаже, що він зґвалтував. Звичайно, він казатиме, не гвалтував, не вбивав і не відмивав. Але для цього докази покажіть. Звідки отримали гроші від Коломойського? За що? Куди потратили? Скільки заплатили податків в Україні? Де купили нерухомість? В Україні чи за кордоном? А насправді, це відповідь на питання, чому Коломойський досі за 3 роки президентства Зеленського ні одного вкраденого долара із Приватбанку не вернув. Тому що вони партньори. Тому що, як тільки в Коломойського почнуться проблеми тут, в Україні, бо насправді сьогодні це єдине місце, де він ховається від правосуддя. Його ФБР по всьому світу розслідує. І сьогодні Зеленський фактично Коломойського ховає в Україні від правосуддя. І палець об палець не вдарили, щоб вернути 5 мільярдів доларів, які вкрали в українців з Привату. Більше того, сьогодні хочуть йому віддати, вкрасти в українців 3,5 мільярди кубів газу. Я не маю офіційної інформації, а неофіційно вже навіть говорять нібито, що вже цей договір підписаний з боку Нафтогазу, але... Повторюсь, ми не маємо офіційного підтвердження цієї інформації. Якщо це відбудеться, як це позначиться на нас всіх? Як позначиться? На наших платіжках, ми отримаємо платіжки. Коломойський і Зеленський допомагає Коломойському, щоб той гроші клав у власну кишеню і витягують їх із кишень українців. Це грабіж, це чиста корупція. Це має бути предметом розслідування. Як мінімум, тимчасова слідча комісія в парламенті, антикорупційне бюро, всі правоохоронні органи. Ну, слухайте, нам розказують, нас не вистачає газу, у нас пусті склади вугілля. Ми тратимо мільярди народних грошей, щоб купити газ за кордоном, а Коломойському віддають безплатно 3,5 мільярди кубів? Тільки за те, що він партнер Зеленського президента? Тільки за те, що вони разом десь там гроші виводили в офшори. А чому українці мають платити за їхню корупцію? Якщо ви між собою партнери, так за свій счет і вирішуйте свої проблеми. А чого ви за рахунок українців і української енергонезалежності? Чому ми маємо тратити, добили власну енергосистему? Тепер маємо в Білорусі, маленької Білорусі, ми не можемо прожити без білоруської електрики. Ну це нонсенс. Я хочу нагадати, у 2019 році, до того, як Зеленський і Коломойський, а можливо навпаки, коли Коломойський і Зеленський прийшли до влади, Україна продала на експорт електроенергії $600 мільйонів. Ми заробляли мільярди на експорті нашої електроенергії. За 2 роки хазяйнювання цих шерочкою з машерочкою, бєні і зелі, виявило, що ми не можемо самі себе забезпечити, не кажучи вже про те, щоб продавати на експорт і заробляти валюту. Ми тепер тратимо валюту, щоб купити електроенергію в Білорусі чи в Росії.